Більше 1500 людей перебували на обліку в Олександрійському протитуберкульозному диспансері у 2014 році. З 1563 людей на кінець року реальних хворих було 70. Всі інші – це люди, які перехворіли на туберкульоз, та люди з високим ризиком захворіти на цю хворобу. За минулий рік у нас із тих, що ми виявили хворих, 82% – це люди непрацюючі і 18% – це працюючі люди. Із цих 82 – це соціально незахищені, соціально дезадаптовані люди. Так, із цих 18% – це люди цілком благопристойні. Це і медичні працівники, і вчителі, і бізнес, і інженера, і тому подібне. Тому туберкульоз, в принципі, вражає всіх. Але в першу чергу людей соціально незахищених. Кількість захворілих на туберкульоз залежить від рівня розвитку країни, усвідомлення громадянами необхідності щорічних профілактичних обстежень та від рівня надання медичних послуг. За статистикою, у Сполучених Штатах Америки на 100 тисяч населення виявляють 6 хворих на туберкульоз, у Німеччині – 8. В Україні цей показник – 59,5 людей на 100 тисяч населення. Якщо взяти Україну, то теж тут є регіональні відмінності. Де вищий рівень життя, там менше туберкульозу. Де нижчий рівень життя, більше. Найменша захворюваність – це західні регіони. Ну, вони і багатші. Найбільша захворюваність – це південно-східні регіони. Те саме стосується і області нашої Кіровоградської. В сільських районах, на жаль, туберкульозу більше. А якщо взяти Олександрію, то от по області, я вже говорив, 67,9. От в Олександрії 53,2 на 100 тисяч населення. Частіше на туберкульоз хворіють чоловіки працездатного віку – від 20 до 60 років. Невисокий показник захворюваності на туберкульоз серед дітей. Діти, слава Богу, хворіють рідко туберкульозом. За минулий рік у нас ні жодного випадку захворювання туберкульозом не було. По Україні, якщо не помиляюся, десь трохи більше 900 дітей захворіло туберкульозом. Але на обліку у нас знаходиться 780 дітей, знаходилося на кінець 2014 року. Це діти, які я вже говорив, в яких є ризик захворіти в майбутньому туберкульозом. Це діти, які знаходилися в контакті з хворим на туберкульоз. Це діти, які інфіковані мікобактеріями туберкульозу. Тобто в їхньому організмі є паличка. Так? І цим дітям ми їх обстежуємо на предмет того, виявити, є туберкульоз чи немає. І якщо ми не знаходимо активного туберкульозу, ми їм назначаємо профілактичне лікування, щоб вони, коли стануть дорослими, не захворіли туберкульозом. За 2014 рік в Олександрії виявлено 49 хворих на туберкульоз. З них 49% людей звернулися у лікарню через погане самопочуття. І у 51% людей хвороба була виявлена при профілактичному огляді. Специфіка туберкульозу в тому, що він може протікати деякий час безсимптомно або малосимптомно. Люди його не відчувають. І коли вже починають вони його відчувати, туберкульоз уже досить великий, розповсюджений і запущений. Тому ця флюорографія, на яку часто нарікають, не хочуть робити, вона грає досить важливу роль у виявленні туберкульозу. І ми рекомендуємо всім громадянам раз на рік робити флюорографію. Симптомами туберкульозу можуть бути кашель, який триває кілька тижнів, підвищена температура тіла, задишка та підвищена пітливість. Якщо ви маєте ці симптоми, варто негайно звернутися у лікарню.